Вони присвячені такої вузької тематики історії пам'яті графа Косаковського. Це був граф як титул. Він був в свій час фотографом, залишив в спадок 75 альбомів, біля 6 тисяч світлин. І це цікавіше як культурна спадщина. Тут більше представлена як документальна фотографія. І показали ще такий ракурс, можливості, куди можна прагнути і куди розвиватись.